Вітаю, вівторок добігає кінця. І про те, чим же відзначився день минаючий, далі в нашому випуску. Віднині штрафуватимуть водіїв приміських маршрутних таксі, які викидають сміття на території Вінниці. Детальніше про це розповім вам я, Марина Микитенко. Наскільки і чому подорожчав хліб, розкажу вам я, Лариса Бондар. Тріо «Максимум» представить чоловічу лінію колекції Світлани Теренчук на Вінницьких днях моди. Про це розкажу я, Оксана Светенко. Водіїв та пасажирів приміських маршруток штрафуватимуть, якщо ті й надалі будуть викидати сміття на міських узбіччях. Люди, які живуть в приватному секторі в районі кінцевої зупинки Немирівського шосе, скаржаться. Пасажири приміського транспорту, які приїздять до міста, залишають по собі чимало непотребу. Те саме стосується і водіїв. Після прибирання в автобусах весь непотріб вони вимітають на вулицю. Більше про цю ситуацію дивіться далі. Є така проблема, що приїжджають приміські маршрутні таксі, автобуси і викидають сміття на зелені зони. Також починають вимітати сміття із своїх автобусів і все це вони розкидають, розповсюджують на зелену зону. І мешканці приватного сектору дуже стурбовані. Ми поставили питання перед інспекцією по контролю за благоустроєм щодо різкого реагування на такі випадки. І штраф передбачається за такі порушення правил благоустрою від 340 до 1360 гривень. Це якщо це фізична особа, якщо юридична особа, зокрема завжди підприємці юридичні особи, перевізники, тому це передбачається 1730 гривень. Це неправдива інформація, тому що як люди приїжджають з села і викидають мусор, що виходить, люди везуть з села мусор в автобусах і викидають. Мусор викидають жителі, тих, де ви кажуть, там для них немає мусору. І жителі ще ось цих будинків можуть викидати. Ви можете подивитися, повернути направо. А тут такої інформації, що люди тут викидають мусор, які приїжджають з району, приїжджають з сіл, це навіть абсурд, можна так сказати. Як може людина їде з села, взяла з собою мусор для того, щоб привезти в Вінницю? Це викидають такі місцеві жителі. А щодо того, що кажуть, от приїжджають, стають тут на цій території, миють маршрутки, також замітають? Це неправдива інформація. Я теж. Для цього є мойки, навіть проїхати 100 метрів, одна мойка є, ще через 200 метрів ще є одна мойка, де є, можна помити. Так само мойки є на автотранспортних підприємствах. Такого ми навіть не замічали і не допускаємо такого, щоб таке було. Як таке може бути? Як автобус, поставили автобус на платформу і водій миє? Такого не було і такі факти ми не допускаємо. Утром я виходжу на роботу пів восьми, там стоїть колоса накидано всяких мішечків, там, хто їх приносить, звідки може знати. Може і таксісти приїжджають, може і так, може і сяк. Ми ж не можемо сказати, що це іменно з автобуса люди їдуть, розумієте? Це не можна сказати так. Народна мудрість стверджує, не там чисто, де метуть, а там, де не смітять. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Хліб подорожчав. Найбільший виробник хліба в області, підприємство «Вінниця хліб», з листопада підняло ціну на свою продукцію. Вона не зростала з грудня місяця минулого року. Наскільки і чому подорожчав хліб, дізнавалась наша репортерка Лариса Бондар. На 30 копійок подорожчав хліб виробництва підприємства «Вінниця хліб». Якщо раніше буханець фірмового чорного хліба коштував 4 гривні 15 копійок, то тепер за такий хліб доведеться сплатити 4 гривні 45 копійок. Якщо родина в день купує одну хлібину, за місяць набігає близько 10 гривень. Піднявся на 30 копійок, раніше піднімався він на 5, на 10 копійок, а зараз він піднявся на 30 копійок. Останні десь більше, ніж півроку. Ми працювали вже за свій рахунок, отримували виробничі процеси. Ми вимушені до 7% підняти певні види нашої продукції. Не подивитися, як купуєш, то багато, а як, щоб там його там вигодувати, да, там виростити те зерно, все це зробити, то в принципі 4 гривні з 7 копійками не так тут багато. Вінниця хліб нас обласну державну адміністрацію попереджав про це. Ще в середині вересня було офіційне звернення Вінниця хліб, де вони вказували три основних причини. Електроенергія орієнтовно зросла на 8%, так само пов'язана з газом. І так само у нас на виробництві працює 1200 людей. У нас фонд оплати праці зріс на 10%. Це прогнозовано було.
тому що є об'єктивні чинники, пов'язані з тим, що в Україні на 10 мільйонів тонн менше зібрано зерна, і відповідно скорочення пропозиції цілком обумовлює зростання попиту і відповідно зростання ціни. Вінниця Хліб сьогодні не є вже таким монополістом чи визначним, хоча його дійсно потужності є найбільше в Вінницькій області. Але ми бачимо, що на ринку присутній вже хліб з інших областей, з Хмельницької області, з Житомирської, з Київської областей. І ціни там на хліб значно дорожчі, ніж навіть ті, що у нас. За даними моніторингу Державної інспекції по контролю за цінами, станом на 5 листопада в нас хліб один із найдешевших в Україні. Ми знаходимося на 7-му, а по чорному хлібу на 10-му місці по дешевизні хліба. Ми моніторили так само київське підприємство, то там орієнтовне зростання 50 копійок. Возмущається, дуже возмущається. Пенсіонери реагують на це все. Нам дуже багато претензій дають. Негативно, звичайно. В мене сім'я велика, з'їдають 2-3 буханки хліба. Звісно, бюджет не справляється з цим. Ну нічого, якби такий хліб один, а ще вже все остальне піде. Молочні продукти, все піде дорожче. Зростання ціни на хліб – це буде індикатором до загального зростання індексу цін по великій групі товарів якраз такого споживчого кошика простого українця. Лариса Бондар, Вадим Інджеєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». До старту Вінницьких днів моди залишається доба. Колекцію для двох там цьогоріч представить дизайнерка Світлана Таранчук. Вперше вона, окрім жіночої лінії, презентуватиме і чоловічу. В її костюмах на подіум вийдуть тріо максимум. Колекція називається «Моя нота». Вінничани побачать її вже у суботу. Сьогодні ж наша репортерка Оксана Святенко бачила, як проходять останні примірки. Чи зонтюжиться таку? Да? Да. Да. А тобі ще щось сюди дожити? Да? Чи це так? Синє, да, тут до сині верта. Ласка, не так, що йдете якраз перекликатися. І за Лєшкою, якого немає. На даний момент з нами, бо він відпочиває. Як тебе, Лє? Не загорівши. Загорів. Якось ми зустрілися з Світланою, бо ми старі друзі. І ми сказали, ми хочемо нові костюмники. О, давайте я вам пошию, попробую. Як я знаю, це для неї також вперше, правда? І це. І вона каже, давайте я вам попробую. І ми згодилися, вона каже, а давайте все совмістимо приємне і з полезним. Я вам пошию костюми, а ви у нас якби поучаствуєте моделями. Ну ми такі зразу, хорошо, що нам? Дуже багато замовлень, саме від чоловіків. Я завжди відмовляла, тому що це дуже трудоємкий процес, але оскільки мене попросили мої друзі, я не змогла відмовити. Примірок у нас особливо так багато не було, тому що у Світлани було дуже багато роботи, велика колекція, і куча роботи, і куча примірок. І якщо б мені там раз не вийшло попасти на примірку, то, як бачите, у мене костюм не дуже готовий. То Світлана буде перед самим показом, мабуть, дошивати. А можливо, буде такий собі креатив. Хто перший прийшов, тому більше й зроблено. Але я не думаю, що Сергію буде якийсь не такий костюм. Я думаю, що в нього буде теж гарний костюм. Співати по-любому будемо. Бо вдруг ми погано продефілюємо, то треба якось оправдатися перед публікою. Наша колекція називається «Моя нота», і ми хотіли би з хлопцями заспівати вам пісню. Давай, Олег, настрой. Била мене мати березовим прутом, щоб не стояла з молодим рекрутом. Я не дуже довго думала над її назвою, і це подвійне значення мій. По-перше, це тому, що в мене приймають участь тріо максимум, тобто безпосередньо пов'язані з музикою хлопці. По-друге, тому що я дійсно, коли придумала, я взагалі весь світ і якось все поєдную з музикою. Почуття, все можна передати через музику. Під час творення колекції у мене завжди грає музика, яка мене надихає, тобто і заряджає енергією. І всі речі – це теж наче ноти у музичному творі. І кожна модель
передає якийсь настрій. І моє бачення моди, моє бачення стилю на даний момент. Останнім часом мені дуже подобаються такі речі з відрізними басками. Тобто в мене були і позаминулі колекції, і в минулі колекції, і в цій колекції такі речі. Вони не виходять з моди поки що, вони дуже подобаються жінкам, тому що вони підкреслюють талію, роблять такий кокетливий образ. І ще один варіант – це акцент на плечі. Тобто я стараюсь хоча б деякі речі зробити з цікавим плечовим поясом, цікавим рішенням. Хоча зараз вже виходять з моди масивні плечі, більш класичні силуети, але все-таки, от, наприклад, в мене дві речі є. Ось пальто також з такими цікавими драпіровками на плечовому поясі. В даній моделі еклектика. Я вважаю, тому що тканина, гудзики – це мілітарі, це більш в романтичному стилі, навіть дещо етно таке присутнє. Крій модний в цьому сезоні, тобто підкреслена талія, об'ємний низ, також більше зізвучне з минулими сезонами, коли була модна крій жінка-квітка, тобто такий змішаний стиль. Це нуно-фелтінг, це валяння на тканині. Тобто це беруться волокна шерсті і безниточним способом на голкопробивній машині вона з'єднується. Тобто виходять такі візерунки. В даній моделі я також поєднала це з натуральним хутром. Тобто холодна пора року сама вимагає хутра, теплоти. Показ жіночої частини колекції завершить ось ця весільна сукня. Наречена з нареченим пройдуть подіумом, а костюм нареченого стане першим у показі чоловічої лінії колекції Світлани Теренчук. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». З картоплі та лимону аспірант аграрного університету видобуває електричний струм. Дослідник вирішив перевірити, чи справді електрику можна отримувати не лише звичайним способом. Наша репортерка Ірина Корж сьогодні знайомилась із науковцем про його досліди. Далі. Майже добу давала світло ось така 20-вольтова лампочка, засвічена вінницьким винахідником від 36 картоплин. Кожна рослина, як бараболя, аналогічно як і лимон, має певне своє кислотне середовище, певний всік. При зануренні в нього певних металів, а саме мідних дротиків і аналогічно металевих гвіздочків, виникає аналогічна електролітична дисоціація, тобто окислення, і відбувається рух струму по провідниках. Лимон, сам на лимон, дає 0,8 вольта. Ми навіть зараз можемо перевірити на такому чудовому пристрої, як мультиметр. Метал, гвіздок з'єднується з мідним провідом. І набираємо ось таку от природню батарею. Так званий біоресурс, який не вимагає значних затрат. При 200 картошин лампочка горить на 50 ватт. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». І повідомлення від вінницьких електромереж. Завтра з 9 ранку і до 2 дня не буде електроенергії по провулку Литовському, а також вулиці Червоноармійській від 36 до 40 будинків. На цьому у мене все. Команда новин телеканалу «Віта» і надалі слідкує за подіями міста. Подробиці дивіться щодня, починаючи з 13.40, далі випуск о 14.40, більш докладно о 18.40. Заходьте також на сайт myvin.com.ua, адресу ви бачите на екранах. Не перемикайтесь. Із телеканалу «Віта» далі погода. 7 листопада у Вінниці вночі буде хмарно, вдень ясно. Опадів впродовж доби не очікується. Вітер західний 3-5 метрів на секунду. Вночі на термометрах буде 5-6 вище нуля, вдень до 7 тепла.